Українські прапори під Європарламентом і британський військовий літак у Борисполі. Підтримка Заходу триває. Перший скандал на Олімпіаді в Пекіні. Російських атлетів знову спіймали на махінаціях із допінгом. Запорожець за Дунаєм. Як український горбатий переміг у престижному автораллі в Монте-Карло? Я рада вітати вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини середи. Мене звати Ольга Сас. В окупованому Криму знову обшуки та затримання кримських татар. Сьогодні о 4-й ранку російські силовики одночасно влаштували труси в кількох районах півострова. Про це повідомили в громадському об'єднанні «Кримська солідарність». Затримали 4 чоловіків. Їх доправили до так званого Кримського управління ФСБ РФ у Сімферополі. Сьогодні ж відбулися судові засідання. За даними одного із адвокатів, його підзахисного запроторили за ґрати на 2 місяці. Звинувачення вже звичні. Причетність до діяльності політичної ісламської партії «Хізбут-Тахрір», забороненої в Росії. За попередню добу на сході країни 3 порушення режиму тиші. Неподалік Пісків та Світлодарська ворог обстріляв українських захисників із протитанкових гранатометів. Біля Невельського скинув на наші позиції гранату з безпілотника. Втрат серед військовослужбовців немає. Від початку цієї доби на фронті відносно тихо. Докладніше про події на передовій Ігор Левинок. Дорога на війну, вона завжди непроста, а тут ще й погода додає складнощів. Дме такий пронизливий, холодний степовий вітер, дороги всі розкисли, тобто жоден транспорт тут не проїде і десь кілометрів зо 3 нам треба пройти пішки. Ось там, в тій стороні Дебальцево, а он на тому узгір'ї розташовані ворожі позиції. І от зараз вони якраз мають нас дуже добре бачити. Цю второвану ділянку дороги ворог прострілює, тож рух нею завжди ризик, кажуть військові. І по-армійськи жартують, мовляв, війна взагалі справа небезпечна. Але ми стараємося особо не висовуватися. Продивилися і зразу в укриття заходимо. А спостерігати за ворогом треба пильно. ОБСЄ звітує, супротивник накопичує важку техніку вздовж лінії розмежування. Ну, може і боятися, їм же ж пропаганда їхня розказує, що нам тут Європа передає все на світі. І противобункерні гранатомети, і джавеліни. Техніка з їхнього боку, вона накопичується. Взагалі-то в місті з цією технікою накопичуються фейки, які вони розповсюджують про ймовірний наступ, скажімо, з нашого боку, щоб було потім як виправдатися. І тиші на передовій немає. Стрілецька зброя, гранатомети, вогонь снайперів. Щоб спровоцирувати на відповідний вогонь, подивитися, де, откуда ми можемо вести вогонь. І коли останнє таке було? Вчора. Вечором стріляли, пару пуль попало, було все одно неприцельно. Наші бійці не відповідали. В окопах чоловіки, які колись мали цивільні професії. Киянин Артем – водій вантажівки, Сергій із Дніпропетровщини – фельдшер. Обидва пішли захищати Україну добровільно. За плечима не один рік війни. Війну додому не пустити. Якщо не варіант відновити поки державний кордон, якщо оборонна війна, то робити так, щоб вона далі не просувалася. Дивишся на Світлодарськ, на той, що світиться, на ці міста, і розумієш, що не зря ми тут стоїмо, що там люди хоч мирно живуть. Хай люди вірять, не просто вірять, а в них є всі підстави вірити, сподіватися, бути увіреними в тому, що ми, ну, якби відстоїмо. І можемо не тільки відстояти, але ще й звести на нівець всі їхні потуги. Тобто це наша земля, її так ніхто не віддасть. Не то, що не віддасть, а гризтимуть всіх будуть. Із Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Євродепутати вийшли на демонстрацію, щоб підтримати Україну. Акція відбулася біля будівлі Європарламенту у Брюсселі. А польський уряд ухвалив рішення про безоплатне надання зброї Україні. І сьогодні ж до Києва з військовою допомогою прибув борт із Великої Британії. Більше подробиць про підтримку Заходу розкаже Олена Абрамович.
Синьо-жовті стяг, гасла «Ні війні» та «Зупиніть Путіна». Уже на другу за останні кілька днів демонстрацію під Європарламентом вийшли не лише кілька десятків українців із діаспори і нашого представництва, а й євродепутати. Хочемо показати українському народові, що ми не просто проводимо дебати і ухвалюємо резолюції, а й виходимо на вулиці, намагаємось об'єднатися з українською діаспорою, громадськістю, що переймається долею України. За цими вікнами не завжди видно масштаби підтримки та розуміння України. Тому ми вийшли, щоб показати свої обличчя, продемонструвати українські прапори і створити своєрідний живий ланцюг підтримки. Депутати наголосили, останні заяви від ЄС і готовність запровадити санкції проти Росії – це хороший сигнал. Ця криза допомогла Європі певною мірою об'єднатися, проте не всі окремі уряди надають достатню підтримку Києву. Мені особисто не подобається позиція мого німецького уряду щодо ненадання зброї Україні. Як на мене, необхідно продовжувати дискусії, бо погрози війною не можуть бути аргументом у цивілізованому світі. Бажане для усіх наразі – це деескалація. Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц. Напередодні ввечері у Берліні відбулася зустріч лідерів Німеччини, Франції і Польщі. Еммануель Макрон відзвітував про свої перемовини в Москві і Києві. Анджей Дуда заявив, що стурбований нарощенням військ Федерації поблизу українських кордонів. Думаю, це найскладніша ситуація, з якою зіткнулися НАТО та Європейський Союз від 1989 року, або принаймні найпроблематичніша, в якій опинилися Центральна Європа та Європа з початку 90-х. Про зростання ризику вторгнення в Україну у коментарі американським ЗМІ заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Проте в ЄС дещо знизили градус риторики. Верховний представник з питань безпеки Жозеп Борель під час візиту в Вашингтон сказав, що не вірить у пряме вторгнення, як за часів Гітлера. А Еммануель Макрон взяв на себе місію довести справу до примирення. На найближчі тижні в нас прості завдання. По-перше, уникнути війни. Мир і стабільність на європейському континенті – це цінності, це скарб. Тому наш обов'язок – зробити все, аби його зберегти. А по-друге, зміцнювати і захищати в усі часи єдність європейців. Наступні переговори, які запланував Макрон, будуть уже з президентом США. Під час прес-конференції в Москві французький президент наполіг на необхідності залишати двері НАТО відчиненими для Швеції і Фінляндії. Про Україну не згадав. Які саме пропозиції Макрон зробив Путіну, наразі не розголошують. І доки перемовини тривають, Україні продовжують допомагати. Зокрема, польський уряд ухвалив рішення про безоплатну передачу зброї нашому війську. І чергова партія надійшла також від Великої Британії. На борту літака – бронежилети, каски та інше обладнання для армійців та сил територіальної оборони. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сертифікацію російсько-німецького газогону «Північний потік-2» за нинішніх обставин вважають малоймовірною в уряді Австрії. Там, зокрема, зазначили, на тлі скупчення військ РФ уздовж українських кордонів та ескалації ситуації з боку Кремля, схвалення газогону німецьким регулятором навряд чи варто очікувати найближчим часом. І наголосили, у разі вторгнення Росії в Україну Австрія підтримує санкційний пакет ЄС. Хлопець із ядерною зброєю і без друзів. Так Путіна охарактеризував президент США Джо Байден у приватній розмові. Про це повідомляє телеканал NBC News із посиланням на свої джерела, що особисто були присутні під час цієї бесіди. За їхніми даними, глава Білого Дому також висловлював розчарування динамікою своїх європейських колег у вирішенні питання щодо російської агресії. У Раді нацбезпеки США ці повідомлення назвали плітками, які розходяться з тим, що Байден говорить чи думає. Папа Римський Франциск закликав молитися за мир в Україні. Сьогодні під час аудієнції в Ватикані він заявив, що війна стане божевіллям, а подолати напруженість треба за допомогою діалогу. Це не вперше понтифік молиться за Україну і згадує нашу державу у своїх проповідях. Раніше він закликав не допустити, аби в Україні поширювалися, цитую, метастази конфлікту. Молімося Господу і надалі за мир, щоб подолати напруження через серйозний діалог і щоб нормандський формат також посприяв цьому. Не забуваймо, війна – це безумство.
Скоєння злочину через нестатутні відносини – це основна версія слідчих ДБР щодо трагедії на підприємстві «Південмаш» у Дніпрі, де боєць Нацгвардії Артемій Рябчук розстріляв товаришів по службі. Серед іншого розглядають також дії у стані афекту або через психічне захворювання. Третя версія – вчинення злочину на замовлення іноземних спецслужб або приватних осіб із метою дискредитації правоохоронних органів або дестабілізації в країні. Нагадаю, 27 січня внаслідок стрілянини на Південмаші загинуло 4 нацгвардійців та 1 цивільна людина. Ще 5 зазнали поранень. Підозрюваний наразі в СІЗО, йому загрожує довічне ув'язнення. В Україні за минулу добу понад 38 тисяч нових ковід-заражень, найбільше в Києві та на Одещині. Шпиталізували майже 4,5 тисячі хворих, одужали 17 тисяч, померли 240 людей. Про це повідомили у прес-службі Мінохорони здоров'я. І нагадаю, з цієї п'ятниці в червону зону карантину переходять Закарпатська, Луганська і Хмельницька області. Нині там Рівненщина та Івано-Франківщина. Менше заражень, але більше смертей. Протягом минулого тижня у світі знизилась кількість інфікувань коронавірусом на 17%, а в США та Азії показники впали на понад третину. Про це повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. За їхніми даними, у переважної більшості хворих штам омікрон. Попри це, на планеті зростає статистика смертей від ускладнень після ковіду. Найбільше померлих у Сполучених Штатах. І далі до України, і вкотре про дороги. Частина міжнародної траси, що з'єднує Волинь і Рівненщину, розбита вщент. Водіям доводиться маневрувати поміж вирвами та зустрічними авто. Найгірша ділянка пролягає селом Новоукраїнка. Взятися за її ремонт мали ще торік, але дотепер навіть проєкту не зробили. Чи довго водіям бити машини, з'ясовували мої колеги. Поляки з німцями сюди, як їдуть, то відразу думають, що вже війна в нас почалася тут. Тут яма на ямі такі, що й не оминути. Машини ледве повзуть. У селі Новоукраїнка асфальтного покриття майже немає. Місцеві вже й не пам'ятають, коли цю дорогу капітально ремонтували. Може, ще така дорога є на Марсі, я там не був. Убійство, коли дорога, біда. Аби не лишити у вирві коліс, кермувальники виїжджають на зустрічну смугу. Так 4 рази на день возить своїх пасажирів і водій рейсового автобуса «Луцьк-Дубно». 11 кілометрів цього шляху заледве проїжджає за півгодини. Бачите, що тут робиться? Проїхати не можна. Велике будівництво. Отак будують, як бачите. А пасажирам як там трястися по таких ямах? Та нічого, сплять, засинають. По дорозі їх заколисають, а там лудку розбудив і все нормально. Навіть не віриться, що ця дорога – частина міжнародної траси з Волині на Буковину. Тут інтенсивний рух. За день приїжджає декілька тисяч вантажівок та легковиків. Водії обурюються. Мовляв, об'їхати проблемну ділянку просто неможливо. Власті гроші розтягнули. Робити не хочуть. Ну, де така дорога? Біда і людям від таких маневрів, кажуть, узбіччями ходити страшно. Ви що, не бачите самі? Можуть і збити. Йдемо по обочині. Нема тротуарів в нас. Ну, ми надіємося, що так зроблять, як і в сусідньому селі. Відремонтувати цей відрізок траси шляховики мали ще торік. Частину полагодили, а сюди так і не дійшли. У службі автомобільних доріг нарікають на проєктантів. Ті за рік не спромоглися навіть документацію зробити. Ми розраховували оголосити тендер, закупити роботи і вже почати працювати там ще у 2021 році. І під це були навіть і гроші в постановах Кабінету міністрів. Але не маючи очікуваної вартості проєктно-кошторисної документації, на жаль, ми цього зробити не змогли. Зараз цей об'єкт, цих 11 кілометрів автомобільної дороги М-19, це питання стоїть на особистому контролі прем'єр-міністра України. Та якщо спроєктувати великий ремонт на цій трасі таки вдасться, за роботу тут візьметься не раніше літа, кажуть у службі. Тим часом обурені водії буквально закидали соцмережі відеороликами про новоукраїнську дорогу із закликом по можливості її оминати. Дорога на Луцьк із Луцька – це просто топ. Село Новоукраїнка. Ми проїжджаємо зі швидкістю світла 8-5 кілометрів за годину. Якщо ви можете бачити, дорога ідеально ціла, покриття взагалі не пошкоджене. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Крадіжка століття. У Сполучених Штатах хакерів звинувачують у викраденні 4,5 мільярдів доларів. І це наслідки однієї лише кібератаки на біржу криптовалют. Хто її вчинив? Що шахраям тепер загрожує? І чи вдалося США повернути ці величезні гроші? Про все знає Дмитро Онопченко. А коли американські ЗМІ отримали черговий прес-реліз, який щодня надходять сотнями, то викладена в ньому інформація спочатку лишилася непоміченою. Криптовалютна біржа Bitfinex, одна з 4 найбільших у світі платформ для торгівлі віртуальними грошима, обережно повідомила, знайшла діру у своїй системі безпеки. Біткоін-гаманці частини користувачів зламані. Ну, зламані так зламані, подумали журналісти, які пишуть про інтернет-злочини. Хакерськими атаками вже нікого не здивуєш, вони постійно стаються. І лише згодом зрозуміли масштаб проблеми, коли Міністерство юстиції зараз повідомило про арешт подружжя кібераферистів. І про те, що звинувачують їх у крадіжці 4,5 мільярдів. Так-так, саме мільярдів доларів. Спецагенти з відділу кіберзлочинності змогли розшукати і повернути більшу частину цих грошей – 3,6 мільярдів. Рапортують, що це найбільше в історії повернення криптовалюти, але виходить, що майже мільярд доларів десь розчинився. Атаку дистанційно вчинили хакери, які живуть по всьому світу. Але в центрі схеми – жителі Нью-Йорка Ілля Ліхтенштейн. Він має і американське, і російське громадянство, та його дружина – американка Хізер Морган. За даними ФБР, вони створили низку вигаданих персонажів, які начебто здійснювали легальні фінансові операції. А ще керували автоматизованою системою, що проводила тисячі транзакцій за короткий проміжок часу, аби в цьому масиві неможливо було простежити за переміщенням виграних коштів. На подружжя аферистів вдалося вийти. Спочатку знайшли їх онлайн, потім використали агентів під прикриттям. Затримали, привезли в суд, але Феміда виявилася надто доброю. Обох випустили під заставу, 8 мільйонів доларів на двох. Зважаючи, що після кібератаки цілий мільярд десь розчинився, це не так вже й багато. Подружжю тепер загрожує до 20 років за ґратами. А спецагенти з кіберпідрозділів США вкотре переконалися, якими вразливими є комп'ютерні системи, де оперують вже навіть не десятками і не сотнями мільйонів, а мільярдами доларів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Росія потрапила в черговий допінг-скандал. На Олімпіаді в Пекіні відклали церемонію нагородження командного турніру з фігурного катання, де РФ посіла перше місце. Незалежне спортивне видання Inside the Games повідомляє, один із членів збірної попався на допінгу. Позитивним начебто виявився тест, зроблений ще перед стартом ігор. У МОК обіцяли оприлюднити більше інформації пізніше, а поки що виправдовують затримку нагородження юридичними консультаціями. Нагадаємо, як покарання за попередні махінації з допінгом, росіяни виступають на Олімпіаді в Пекіні без прапора, гімну і назви своєї країни. Родина легендарного білоруського лижника Сергія Долідовича переїхала до Польщі. Його дочку Дар'ю виключили із Національної федерації лижних гонок і не дають брати участь у міжнародних змаганнях. Дівчина, одна із найперспективніших лижниць серед юніорів у Білорусі, могла взяти участь в Олімпіаді в Пекіні. Її батько, за сумісництвом тренер, єдиний лижник в історії, який змагався в 7 Олімпійських іграх і став переможцем етапу Кубку світу. Водночас Сергій виходив на акції протесту, підтримав політв'язнів і підписав лист за чесні вибори. Стверджує, тепер білоруська влада мститься за його особисту політичну позицію. Паралізовані люди отримали шанс знову стати на ноги. Швейцарські науковці розробили імплант, що відновлює нейронні зв'язки в пошкодженому спинному мозку. Як це працює і які перші результати випробувань, розкаже Владислав Політ. Імплант, завдяки якому паралізований зможе знову ходити, розробили швейцарські науковці. Дослідникам із Лозани вдалося за допомогою свого винаходу поставити на ноги паралізованого через травму спинного мозку чоловіка. За інформацією BBC, це перший такий випадок в історії. Науковці розповідають, імплант дозволяє відновити провідність нервових імпульсів у спинному мозку. Для цього туди його потрібно вживити. Саме так і вчинили у випадку з італійцем Мікелем Рокатті. У 2016-му він потрапив у ДТП на мотоциклі, внаслідок якої й пошкодив спинний мозок. Зрештою, чоловіка паралізувало повністю.
Аби поцілити в конкретні точки, нам потрібно було знати, де саме вони розташовані. І наша головна мета була – знайти їх. Ми змоделювали спинний мозок Мікеля і вже після цього спроєктували імплант індивідуально. І так робимо щодо кожного пацієнта. Окрім Мікеля, Рокаті завдяки імпланту на ноги стати вдалося ще двом чоловікам. Усі вони вже зробили свої перші кроки. Загалом же, як передає BBC, пристрій наразі вживили 9 пацієнтам. Однак ходити їм поки що зарано та занадто складно, бо імпланти ще потрібно доопрацювати, кажуть розробники. Цей процес нелегкий і тривалий, однак наші пацієнти одразу можуть активувати імпульси. Тепер науковці з Лозани очікують на випробування. За їхніми словами, вже менше ніж за рік вони залучать близько 100 добровольців. І якщо досліди будуть успішними, а їм удасться вдосконалити пристрій, імплантом можна буде керувати зі смартфона. А їхній винахід поверне до життя чимало паралізованих людей. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Київські гонщики приїхали із кубком із Монако. 5 команд з України змагалися в престижному ралі «Монте-Карло Класік» за участю ретро-автомобілів. Подібні заїзди відбуваються вже 111 років поспіль, однак учасники з нашої країни були представлені у них уперше. І з екіпажем, який подолав непросту трасу, спілкувалася Оксана Топальська. Сергій Малик хизується кубком від автомобільного клубу «Монте-Карло». Його подарували українському екіпажу, який подолав на Запорожці 1969 року випуску конкурсну дистанцію престижного ралі. Дуже приємно. З такого рівня відзнаки дуже рідко заїжджають в Україну. Я хотів саме, щоб наш жовто-синій доїжджав до фінішу, щоб він доїжджав в таких престижних брендових змаганнях. Дуже приємно, що ви до нас приїхали. Круто, що ви вже подолали не одні перегони, і серед них – ралі в Монте-Карло. Готували запорожця ось у цій майстерні. За півтора місяці до старту перебрали автівку до гайки. Від підвіски та коробки двигуна до ліхтарів. Двигатель оригінальний, тобто іменно його, там 28 лошадиних сил. Тобто, я ж єдине, що було змінено, це встановлено було електронне зажигання. Все остальное, тобто все в оригіналі, тобто все як було з заводу. Якщо правильно розбереш, продефектуєш, забереш, все правильно, вона доїде. У Монте-Карло відбувається два заїзди. Перший – історичний на ретро-автомобілях. Таке собі автодефіле за участі 300 машин. Другий – класік, де 15 автоветеранів змагаються на витривалість. Саме у ньому стартували 5 українських команд – із Києва, Запоріжжя, Львова, Тернополя та Чернівців. Столичний ЗАЗ – єдиний серед наших, хто впорався зі складним маршрутом. За правилами, автомобілі мають подолати 800 метрів рівниною та гірськими пагорбами. Частина учасників заглохли, так і не діставшися фінішу. На складних ділянках деякі водії навіть умовляли місцевих попхнути. Однак цей синьо-жовтий до кінцевої точки докотився легко. Визивало уміління, як то кажуть. Мотор шептав і таке інше. Ну, він класний така, вона добра. Ви знаєте, це ціла епоха на цих машинах. Їздила людей, покоління. Кілька трюків на льоду показали і мені. На повороті у Горбатому трохи лячно, однак майстер за кермом дає зрозуміти – усе під контролем. Машина їде м'яко, без різких рухів та гальмує упевнено. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер. Втрати в космічній армії супутників Ілона Маска. 40 апаратів, які запустили минулого тижня, пошкодила геомагнітна буря в космосі, повідомляє компанія SpaceX. Шторми спричиняють нагрівання та збільшення щільності атмосфери на низьких висотах, розгортання супутників, пошкоджені апарати або вже згоріли в атмосфері, або згорять невдовзі. Жодної шкоди для землян не становитимуть, запевняють у компанії. За задумом Ілона Маска, на орбіту планують вивезти близько 40 тисяч супутників для глобального інтернет-покриття планети. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиць. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.